Понад 200 тисяч переселенців з гарячих точок нині отримали прихисток у Львові. Люди живуть як у квартирах чи гуртожитках, так і у школах, університетах, закладах культури. Та до міста щодня приїжджає усе більше біженців. У міськраді кажуть, місто на межі можливостей. І закликають міжнародні благодійні організації допомагати переселенцям не лише за кордоном, а й у Львові. Дуже хороші матраси, тепло, хороше одеяло, подушки, є постільне. Тобто ми в теплі, в комфорті, в уюті. За нас не переживайте. Лілія з двома дітками та сім'єю сестри приїхала з Харкова. Їх прийняв Львівський ліцей номер 17. Усю родину поселили разом в одному з класів. Тут є все, що потрібно, каже жінка. А вчителі відгукуються на кожне прохання. Моего ребенка порвались ботинки. Пані Ірина нам сразу же буквально в 15 минут помогла. У нас були нові ботинки. Здесь люди живуть в повному комфорті, нічим не нуждаються. Адаптуватись до нового середовища після стресу дітлахам допомагають вчителі, які нині стали волонтерами. У ліцеї щодня проводять майстер-класи, аби розважити малечу. Там були майстер-класи по керамічній мозаїці. Ми робили такі квадратики, як шматки вишиванки. Там є багато різних ігор. Шкільний спортзал став найулюбленішим місцем цих дітлахів. Тут грають футбол, баскетбол, шахи, танцюють, займаються карате та гімнастикою. Вони якось відлікаються від того, що за тими стінами відбувається. В школі з 70 ліжкомісць зайнято 48. Тут мами з дітьми, бабусі та дідусі з онуками. Часто біженці селяться на кілька днів і їдуть далі. За 10 днів роботи у школі встигли прийняти майже 3,5 сотні людей. Люди прибували, ми не мали де класти, їхали родинами, їхали сім'ями. От, то ми так потрошки додавали. Загалом зайняли вже весь перший поверх. Львів став прихистком для понад 200 тисяч українців з усіх регіонів. Проте щодня до міста приїжджають дедалі більше людей. Тож міський голова Львова просить допомоги у всіх міжнародних організацій. Нам потрібні великі палатки, щоб можна було надати підтримку людям, щоб вони були обладнані відповідними засобами санітарії, щоб там можна було готувати їжі. Ми сьогодні потребуємо тої підтримки, про яку ми навіть раніше не могли собі уявити. А поки посилено працюють і комунальні служби міста. Тепло, вода та електроенергія без перебоїв. Особлива увага до вокзалу. Там постійно прибирають та вивозять сміття. Оксана Рудко, Тарас Оленець, Факти ICTV.